За тиждень у Каховському районі загинуло більше 160 червонокнижних птахів, розказує директор біосферного заповідника «Асканія Нова» Віктор Гавриленко. Ці поля – так звані перелітні станції для мігруючих птахів, прилітають сюди на водопій. Вони гинуть із-за того, що на полях знову ми знаходимо отруту. Зокрема, от поле, яке позаду нас, ми бачимо, що на ньому просто розсіяне зерно. Ні в які там ні нірки. Це однозначно, що порушення тих інструктивних документів. На цих територіях все-таки повинна практикуватись органічне землеробство. І, мабуть, до цього ми повинні йти, тому що тут держава повинна відпрацювати відповідні законодавчі механізми, стимулювання людей, які працюють саме в такому напрямку, тому що по-іншому з отрутою ми це питання не вирішимо. Вилікувати отруєну птицю неможливо. Речовина бродифакум діє безповоротно, каже завідувач лабораторії заповідника Олександр Мезінов. Щодня як у Каховському районі, так і у заповіднику гинуть більше 30 птахів. На сьогоднішній день у заповіднику вже загинуло більше 2100 особин 21 виду птахів. І якщо по компенсації передбачено законодавством України, то збитки вже більше 9 мільйонів гривень. Уже доведено, що загибель журавлів привело до препарату, який застосовують для боротьби з мишоподібними гризунами на основі бродифакума. І було прийнято комісією ТЕБ-ТНС Херсонською про те, що рекомендувати заборонити на певний період там, до цього препарату. Скажемо, ну, на жаль, ситуація та, що сьогодні не всі дослухалися, напевно, до цих рекомендацій і, користуючись, скажімо, там прогалами там десь в законодавстві, продовжують вносити цей препарат. Заборона використання бродифакуму не вирішить проблеми, говорить еколог Михайло Підгайний. Сільгоспвиробники все одно будуть, якщо не цим препаратом, так іншим, труїти грузинів. Держава має платити компенсацію фермерам за пошкоджене мишами врожай. Жалко ті журавлі, це настільки птиця уязвима. Журавлів особливо шкода. Ця пташка червонокнижна, дуже вразлива. Але такий важливий момент, ми всі засуджуємо фермерів та потрібно шукати розумну середину. У всіх цивілізованих країнах поблизу заповідних територій фермери отримують компенсацію. Це державні програми. І тоді вони люблять гусей, що з'їли їх врожай. І якщо їм заборонили використовувати отруту, як у нашому випадку біля заповідника чи національного парку, чудово, я отримую компенсацію. Ми жаліємо журавлів, які отруїлися, та не розуміємо, що ці проблеми вирішуються тільки таким способом. Ситуація, яка склалася з загибелью мігруючих птахів на Херсонщині, має міжнародний рівень, говорить голова правління громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк. Чоловік переконаний, що втручання Міністерства екології всіх держав, куди ці птахи повертаються, може допомогти не допустити ввезення в Україну препаратів, які вбивають птахів. Майже всі птахи, які зараз гинуть, це птахи, які мігрують транзитно через Україну. Вони летять в Прибалтику, в Німеччину, в країни Скандинавії, в Білорусь, ну або на північ України. Тобто це не місцеві птахи. Це дуже велика проблема міжнародного масштабу. Чому? Тому що багато з цих птахів, вони є рідкісними, вони є зникаючими на рівні всієї Європи. І ті самі журавлі, їх саме тут так багато, тому що вони тисячоліттями летіли через цю частину планети на своєму міграційному шляху. Там є інші рідкісні види, які ще більш рідкісні, ніж журавлі. І тому це означає, що чисельність взагалі птахів цих видів в Європі похитнеться після цього року. Щодо останнього випадку масової загибелі журавлі, це однозначно не пташиний грип, каже виконувачка обов'язки начальника головного управління Держпродспоживслужби в Херсонській області Наталя Клим. Було зроблено розтин, і фахівці виключили інфекцію за симптомами отруєння.
В рамках протиепізотичного розслідування по факту загибелі червонокнижних птахів була відібрана вода в тих ставках, біля яких загинула ця птиця, і направлена на дослідження. Перше дослідження ми маємо отримати 8-го. І щодо наявності пестицидів у тієї воді, чи могло бути це причиною загибелі цих червонокнижних птахів? А на загальну токсикологію ми отримуємо десь близько через тиждень, може бути в наступну середу. І потім ми вже будемо говорити про те, чи чисті ті води. Від керівництва заповідника до поліції надійшло 13 звернень про виявлення мертвих птахів різних видів, розказує речниця Нацполіції у Херсонській області Тетяна Скуба. Слідчі Чаплинського відділення поліції розслідують 6 кримінальних проваджень за фактами загибелі червонокнижних птахів. Наразі всі провадження об'єднані в одне, передбачене частиною 2 статті 239 Кримінального кодексу України, а саме забруднення або псування земель. В науково-дослідному інституті в місті Харкові ще тривають необхідні експертизи мертвих птахів для встановлення причини їх загибелі. Кримінальне провадження перебуває на контролі керівництва обласної поліції. На камеру представники агрофірм, на чиїх полях були знайдені мертві птиці, не говорять. Ми направили письмовий запит прокоментувати ситуацію. Ольга Ляшенко, Володимир Чепиноган. Новини на Суспільному. Херсонщина.